в Росії спалюють бомбардувальники та винищувачі, Європа міняє стратегію і замислюється над тим, як би нам дати побільше і вкласти в нашу оборону, щоб потім не довелося ще більше вкладати в свою, бо Путін же ж не зупиняється. Про це не тільки, про виклики, загрози і плюси говоримо просто зараз. Мене звати Ірина Узлова, це прямий ефір 24 каналу. На календарі нас понеділок, 14 жовтня, і 3 години зараз спілкуємося разом в цій студії. До нас будуть долучатися цікаві експерти, тож спасибі, що і ви прийшли, повірте, не пожалкуєте. Ну що ж, рубрика «Вічного польота» тепер навіть без польоту відбувається на території Російської Федерації, просто там палають ще на місцях базування їхні винищувачі та бомбардувальники, щоб неповадно було, як то кажуть. На російському військовому аеродромі Орінбург-2 знищено Ту-134. Про це звітує Головне управління розвідки Міністерства оборони України, яке вирішує, що чому у понеділок зранку нас не потішити такими прекрасними запальними новинами, зігрітися в цей уже доволі таки прохолодний понеділок жовтня року 2024. Такі борти Ту-134, зокрема, використовуються для транспортування керівного складу Міністерства оборони Російської Федерації. На оленях тепер хай пересуваються, щоб боялися, і на собаках. На військовому аеродромі Орінбург-2 у Російській Федерації знищено військово-транспортний літачок Ту-134, повідомили в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Цитую, спалили ворожу тушку, ну, власне, там її місце спалені. У ніч з 12 на 13 жовтня 2024 року на Росії горів літак. Літак Ту-134, що належав до 117-го військово-транспортного авіаполку Збройних сил країни-агресорки. Нищівна пожежа, як бачимо, та і сліду не залишилось, лише самі спогади. Спалахнула на російському військовому аеродромі Орінбург-2, де базувався Ту-134, йдеться повідомлені наших розвідників. У розвідці зазначають, що такі радянські борти використовуються, зокрема, для транспортування керівного складу Міністерства оборони Російської Федерації. Було б дуже добре, якби вони, звісно, там опинилися. Просто новина набула б нових барв у всіх сенсах цього слова, але початок теж непоганий. Думаю, тепер вони будуть боятися і по 1001 разу перевіряти, в якому стані справності чи не дуже їхні борти. А враховуючи, що проведена була спецоперація на території Російської Федерації, так, на військовому аеродромі Орінбург-2, це свідчить про те, що дедалі більше росіян, які проти путінської війни. Нагадаю, буквально напередодні видання The Telegraph вийшло з величезною статтею, в якій йшлося про те, що партизанський рух масштабується на території країни-агресорки. Зокрема, там згадувалися і цитувалися керівники відомого нам дуже доброго, наших добрих друзів, до речі, які завжди передають нам вітання партизанського руху АТЕШ, яке сформувалося ще в 2022 році. Ті кажуть, що противників путінської війни стає дедалі більше в їхніх лавах поповнення і серед російських окупаційних військ безпосередньо, які і на території Росії, і на території, де Росія веде бойові дії, здають свої ж позиції, бо хочуть, аби війна закінчилася швидше, явно не перемогою їхнього диктатора, не хочуть за нього вмирати, не розуміють, для чого їм Торецьк-Покровський, знищений Маріуполь. Ну, просто не тямлять вони, для чого їм іти вмирати за Путіна. І таких людей стає дедалі більше. І очевидно, що вони працюють. Тож працюйте, браття, так би мовити. Ну, а ми рухаємося далі. Працюють і в Німеччині, щоправда, більше з вектором і акцентуацією на ті вибори, які наступного року чекають на канцлера Німеччини Олафа Шольца. І тут не встиг мені сказати Ігор Ейдман, соціолог і політолог з Німеччини, в нашій розмові, яку ви, до речі, можете свіжі подивитися ще на Ютубі 24-го, що зміна канцлера Німеччини фактично неминуча, що Олаф Шольц – це вже, по суті, така кривенька качечка, і що хто б не став наступним канцлером з тих кандидатів, які є, то вони будуть більш рішучі в підтримці України і не будуть озиратися на політичні, ядерні, особистісні страхи. Так і от, новина, яка підтверджує слова і прогнози Ігоря Ейдмана. Він, до речі, говорить, що в Трампа no chances, що переможе обов'язково Камала Харріс, тож будемо сподіватися і вірити в це. Кандидат у канцлери Німеччини заявив, що передав би Таурус Україні, але, звісно, за певної умови, втім, більш рішучий він ніж чинний канцлер Олаф Шольц. Голова опозиційної німецької партії Християнсько-демократичний союз та майбутній кандидат на пост канцлера Фрідріх Мерц, що було би нам непогано, він підтримує передачу Україні далекобійних крилатих ракет «Таурус». Але не одразу, а після поетапного процесу. Про це повідомляє німецький новинний телеканал NTV. На думку лідера ХДС, передача Україні ракет «Таурус», про постачання яких тривалий час звертався Київ, могла би відбутися за певною умовою. В ефірі АРД Мерц виступив за те, щоб
спочатку сказати російському диктатору Путіну, що його армія має припинити завдавати ударів по цивільних об'єктах в Україні. Якщо Росія цього не виконає, а це очевидно, не знаю, до чого мер справді хоче ще питати Путіна, він буде за те, щоб спочатку зняти обмеження на використання поставленої зброї, цитує мерця німецька преса. Другим кроком буде вже саме передача Україні крилатих ракет «Тауру», чого від Шольца уже, очевидно, всім здається, годі чекати. Я нагадаю, що канцлер Німеччини чинний Олаф Шольц відмовляється навідріз від надання Україні «Тауру». Свою позицію він пояснює, аргументує тим, що він боїться, що радіус таких ракет дозволить їм в теорії долітати до Москви. А ми не боїмося, якби вони навіть долітали і на практиці. Хоча ми неодноразово говорили канцлеру Німеччини не тільки, що в нас немає мети бомбардувати Москву, Кремль чи щось таке іже з ними. Так от, німецька депутатська група «Союз» вже двічі надавала пропозицію про доставку «Таурус» в Україну. Ще наприкінці 2021 року, незадовго до повномасштабного вторгнення Російської Федерації, голова опозиційної німецької партії ХДС Фрідріх Мерц виступав за постачання зброї Україні. Він заявляв, що російському диктатору потрібно дати чітку відповідь. Ну і бачимо, що несвоєчасно надана відповідь і відповідальність для російського диктатора мотивувала його на що? На те, щоб масштабувати війну проти нас і готувати війну і проти Німеччини. Не також, бо скільки разів погрожували на російських пропагандистських помийках і ротом того ж Медведєва, і не тільки, що треба бомбити Берлін. От Мерц розуміє, що треба бомбити, якщо не Кремль, то принаймні давати чітку і гідну відповідь Путіну, аби той зупинився. Мерца вважали, до речі, неймовірним наступником ще Ангели Меркель, яка взагалі з Путіним і обіймалася, і торгувала її. Ну, але вона вже на пенсії. Сподіваємося, на її совісті залишиться те, що вона робила, коли була на посаді канцлера Німеччини. Історія все пам'ятає насправді і війни нічого не списують. На посаді лідера Християнсько-демократичного Союзу Мерца ще тоді пропагували і говорили, прогнозували, що він може стати наступним канцлером. Ми бачимо, що став Шольц поки що, але вже теж його каденція добігає завершення. Наприкінці вересня мер заявив, що канцлер ФРН Олаф Шольц начебто не прагнув, щоб Україна здобула перемогу в війні, яку розв'язала РФ. Натомість він допомагав не програти. Ось ця політика, та яка довго, ну фактично перші два роки і превалювала серед наших партнерів, союзників, тих, хто нам допомагає, за що ми, звісно, вдячні. Але вони якраз і балансували на цій межі, щоб не дати Путіну виграти, не дати нам програти, але і не дати нам перемогти повноцінно. А цей баланс, як бачимо, призводить ні до чого. Призводить до стагнації, до того, що Путін не зупиняється. У 2025 році під час парламентських виборів Фрідріх Мерц буде кандидатом на пост канцлера Німеччини. Його кандидатура вже була затверджена консервативним блоком Християнсько-демократичного союзу та Християнсько-соціального союзу. Бачимо, що консервативні в політичних поглядах, але в плані війни і підтримки України більш, ніж такі свавільні. Міноборони ФРН тим часом втрачає віру в перемогу ЗСУ. Принаймні, про це пише видання «Білд». У відомстві вважають, що Україна зараз не має можливості провести успішний наступ для звільнення своїх територій. Натомість російська армія постійно просувається вперед. Міноборони Німеччини втрачають впевненість у спроможності України перемогти на полі бою. Проте очільник відомства Борис Пісторіус досі вірить в успіх ЗСУ. І це дійсно факт. До речі, він теж не проти, в принципі, передачі Україні «Таурусів». І Пісторіус відомий своїми, ну якщо не рішучими діями, то принаймні доволі непоганими заявами останнім часом. Аналітик «Білд», відомий нам всім, Юліан Рьопке, в своїй колонці для видання нагадує, що міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус на початку своєї кар'єри неодноразово заявляв, що Україна повинна виграти цю війну. Він продовжує повторювати цю тезу на багатьох офіційних зустрічах та публічних заходах. Однак, за інформацією Рьопке, всередині відомства віра в перемогу України над російською окупаційною армією схоже згасла. Згідно з нещодавньою оцінкою, підготовленою міністерством, Україна зараз не має можливості буцімто провести успішний наступ для звільнення своїх територій. Німецькі військові наголошують на значному виснаженні українських збройних сил і сподіваються, що погіршення погодних умов допоможе уповільнити російське просування. Відомстві також зазначають, що російська армія постійно просувається вперед, і німецькі військові не мають чіткого розуміння, як зупинити цей наступ. Також занепокоєння викликає те, що Росія налаштована на продовження бойових дій, що викликає надзвичайне занепокоєння в самій Німеччині на загал. Попри це, Німеччина не планує припиняти постачання військової допомоги Україні. Але Шольц сказав, принаймні теж, як писали медіа, так напередодні, що важке озброєння буцімто нам вже не світить. Хоча
цю інформацію треба ще й перевіряти. Як зазначає Рьопкін, Бундесвер більше не передаватиме великих обсягів допомоги, так це факт, однак поставки триватимуть на тому ж рівні. У 2025 році Україна отримає близько 100 тисяч артилерійських снарядів, що, в принципі, релевантно і відповідає обсягам року цього 2024-го. Водночас Росія завдяки своїм дружкам-диктаторам має 375 тисяч снарядів щомісяця, що не дуже відповідає тій кількості, яку отримуємо ми. На запитання, чи Борис Пісторіус досі вірить у перемогу України, речник відомства запевнив, що позиція саме міністра залишається незмінною. Він каже: «Так, я вірю». ЄС змінює підхід у військовій допомозі Україні та переходить до інвестицій у військово-промисловий комплекс. Партнери нададуть кошти на виробництво ракет, безпілотників та іншої далекобійної зброї. Європейський Союз не може виробляти сам всю необхідну для ЗСУ зброю та боєприпаси, а тому переходить до інвестицій в український оборонно-промисловий комплекс. Як пише The Washington Post, виділення ЄС 440 мільйонів доларів на підтримку оборонної промисловості України знаменує собою значне зрушення у підході блоку до війни, а також демонструє недоліки його оборонного сектору, виробництві зброї та боєприпасів. Ми, до речі, наступної години цю тему обговоримо з Тарасом Загороднім, політтехнологом, з якими постійно, регулярно ефір від ефіру говоримо, що саме на виготовленні власної зброї нам треба робити акцент, ба більше, навіть на продаж її за кордон, коли воно буде в великих обсягах вироблятися, бо це і покращуватиме нашу ПК, і ми не будемо ні в кого дозвіл питати, куди нам можна бити, куди не можна. Та європейці теж будуть не голі босі, а зі зброєю про всяк випадок. Так от і самі європейці, бачимо, це зрозуміли, і теж будуть вкладати в наш вітчизняний ВПК. Бо зараз європейці ледь справляються з попитом. Я думаю, що існує усвідомлення того, що Європа не в змозі виробляти зброю, потрібна Україні, і найпростіший спосіб для українців зробити це самостійно. Якщо українці мають ресурси і гроші, вони можуть зробити це набагато швидше, сказав у виданню Washington Post неназваний європейський дипломат. Голова брюссельського відділення німецького фонду Маршала Ян Лессер пояснив, що інвестування в український сектор озброєнь забезпечує більшу гнучкість і дає Україні більше можливості у короткі терміни. Бачите, ми з Загороднім нічим не гірше аналізуємо. Це також полегшить тиск на оборонне виробництво Заходу. Водночас Лесер визнав, що ніщо з цього не замінить широкомасштабного постачання зброї західного виробництва в Україну. Це просто реальність ситуації з безпекою, в якій опинилася Україна. У більш широкому сенсі йдеться про поступову інтеграцію України до західних ланцюжків постачання оборонної промисловості, додав він. А ми тому раді і цьому теж. У виданні зазначають, що гроші для інвестицій у ВПК України ЄС візьме з прибутків від заморожених активів країни-агресорки. Додаткові кошти вирішили надати Данія. Дякуємо всім. Неназваний європейський чиновник анонсував різке збільшення потоку грошей до українського ВПК. Є низка країн, які, наскільки мені відомо, близькі до того, щоб оголосити про майбутнє використання того самого механізму, або інвестуючи самі, або просять Данію інвестувати свої гроші, сказав він. Кошти підуть на виробництво того, що більш ніж треба: ракет, безпілотників і іншої далеко бійної зброї, щоб бити ворога ще на підступах в його тилу. На думку посадовця, фінансування від партнерів України є переломним не з точки зору виділеної суми коштів, а щодо самої ідеї інвестування державних грошей в українську оборонну промисловість. Однак, навіть з такою допомогою українська оборонка далека від того, на жаль, щоб мати змогу позмагатись з РФ, яка є одним з провідних світових виробників зброї у світі. І, на жаль, цю зброю в неї купують навіть такі країни, як Індія, та в менших обсягах вже, але тим не менше. Жозеп Борель теж не мовчить, він закликав ЄС інвестувати в оборонні технології. Зокрема, Борель закликав надати оборонним компаніям ЄС доступ до європейських інноваційних фондів і заохочувати співпрацю з науково-дослідними інститутами і університетами. Верховний представник ЄС Жозеп Борель закликав країни-члени збільшити інвестиції в розробку оборонних технологій, підкреслюючи фрагментованість нинішніх витрат і недостатній рівень кооперації між державами. Про це Борель написав у своєму блозі на сайті Європейської служби зовнішніх дій. Нині ЄС і країни-члени щорічно витрачають 14,4 мільярда євро на військові дослідження і розробки проти 130 мільярдів євро у США. Голова європейської дипломатії пояснив, що ця обмежена сума витрачається фрагментарно. Кожна країна-член встановлює свої власні пріоритети і виконує досить відокремлені види робіт. Окрім того, Борель акцентував, що лише 18% оборонного обладнання закуповується у межах кооперації, решта на національному рівні. Також дипломат торкнувся питання посилення взаємодії оборонного виробництва з приватним сектором. Європейська оборонна промисловість є занадто малою, занадто фрагментованою і позбавленою інновацій. Слід надати оборонним компаніям ЄС доступ до європейських інноваційних фондів і заохочувати співпрацю з науково-дослідними інститутами і університетами.
Також ми повинні посилити співпрацю між самими європейськими оборонними компаніями, не лише в галузі досліджень і розробок, а й на наступних етапах процесу, починаючи зі спільного виробництва. Нині Європа стоїть на критичному етапі, хоча ми досягли прогресу в таких ініціативах, як Європейський оборонний фонд і Центр оборонних інновацій ЄС, нам потрібно діяти сміливіше. У світі, повному війни та заворушень, ми повинні знову думати масштабно, інвестуючи значні кошти в такі ключові технології, як штучний інтелект, дрони та космічні можливості, і допомагаючи нашій оборонній промисловості розкрити свій потенціал. Тим часом зустріч у форматі «Рамштайн» за участю лідерів країн найближчим часом не відбудеться. Знаєте, я, чесно кажучи, і не здивована. Ну, бо скоро ж відбудуться вибори в Штатах, а після них ще, можливо, довгий скандальний підрахунок голосів. Там Трамп вже армію хоче залучати, зараз розповім. Джо Байден, як завжди, так по-тихому, хоче здійснити тихий візит до Німеччини наступного тижня. На його місія, звісно, хотіла запам'ятатися вже по-гучному, але Байден обирає, як завжди, ось цю теж. Не дати нам програти, не дати Росії перемогти, ні риба, ні м'ясо, часом, вибачте. Заплановане раніше засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн» за участю лідерів країн не відбудеться. Про це повідомляє німецьке видання ZDF. При цьому зазначається, що Байден таки очікують Німеччині в четвер ввечері, хтось каже п'ятницю. При цьому це буде тихий візит, а офіційна програма запланована лише на п'ятницю. Байден хоче зустрітися з федеральним президентом Франком Вальтером Штайнмайером і канцлером Олафом Шольцем у Берліні. Програма, яка спочатку була запланована для візиту до Німеччини, буде значно скорочена. Ну так, дійсно, в нас що ж, не війна, війна ж не в Штатах іде, та війна у нас іде, можна і скоротити, в принципі. Це означає, що зустріч у форматі «Рамштайн» ближчим часом, на жаль, точно не відбудеться, пишуть німецькі медіа. Водночас вашингтонський кореспондент ЗМІ Елмар Тевесен вважає, що подальші рішення у форматі «Рамштайн» швидше за все будуть прийняті лише після оголошення результатів президентських виборів у США. Бачите, що насправді не тільки ураган Мілтон, очевидно, заважав Байдену. Не буду казати в прямому ефірі, що, але щось там уже явно не допрацьовує наповну. Тим часом ЗМІ повідомили про напругу, яка наростає між командами Байдена і Харріс. Гляньте, в останні тижні перед виборами в США відносини між Білим домом президента США ще чинного, ще поки що чинного, але вже, слава Богу, недовго. Джо Байдена і командою кандидатки на цю посаду від демократів, від президентки Камали Харріс, хочеться вірити, що вона буде більш рішучою, стають усе напруженішими. Про це повідомив Axios із посиланням на свої джерела. Зазначено, що команда Байдена хоче, щоб Харріс перемогла на виборах у листопаді, але багато помічничків чинного президента, як і раніше, розтратовані тим, що його змусили відмовитися від участі в переобранні. Вони надто сильно переживають через це, наголосив співрозмовник ЗМІ. Хай якісь, може, практики релаксуючі повживають, я не знаю. Окрім того, Білий Дім недостатньо координує повідомлення і графік виступів Байдена, аби ті відповідали і не заважали інтересам виборчої кампанії Харріс, інформує Axios. Зокрема, 11 жовтня Байден провів незаплановану прес-конференцію, тоді як Харріс збиралась виступити перед своїми прихильниками в штаті Мічиган, через що її виступ ми так широко висвітлювали на ТБ. На початку тижня Харріс розкритикувала губернатора Флориди Рона ДеСантіса, що той не відповів на її телефонний дзвінок щодо ураганів. Незабаром після цього Байден похвалив його за любов і готовність до співпраці. Як зазначив Axios, кілька помічничків Байдена приєдналися до виборчої кампанії Харріс. Тепер у Білому домі їх вважають нелояльними за такий перехід, а в команді Харріс до них ставляться з побоюванням. Що, може, правильно роблять. Не там борються один з одним Байден і Харріс, адже опоненти їхні не дрімають. Трамп хоче використати військових проти внутрішніх ворогів у день виборів. Він уже їх знайшов. Ну, він їх ніколи і не втрачав шукати. У Гаррі вже відповіли. Ворог внутрішній, каже Трамп, небезпечніший за Росію та Китай. Трамп заявив, що на вибори президента США потрібно залучити армію. Проти Трампа і так, я нагадаю, вже порушені кримінальні справи саме за спробу втручання у вибори. Кандидат у президенти США від республіканської партії Дональд Трамп тим не зупиняється. Він висловив пропозицію щодо залучення військових для боротьби з внутрішніми ворогами в день виборів, а вони вже 5 листопада. Він, висловивши занепокоєння щодо загрози з боку радикальних лівих, а не його прихильників чи іноземних впливів. Про це пише CNN. Я вважаю, що найбільша загроза – це люди зсередини. В нас є дуже погані люди, радикальні, ліві, божевільні, сказав
зовсім не ексцентричний Трамп в інтерв'ю Fox News. Він додав, що за потреби можна залучити Національну гвардію або навіть армію, щоб не допустити дестабілізації. Трамп, чиї прихильники штурмували Капітолій, нагадаю, 6 січня 2021 року, намагаючись перешкодити затвердженню результатів президентських виборів, применшив загрозу з боку своїх прихильників. Каже, ні, та то взагалі не вони були. Я не вважаю, каже Трамп, що мої прихильники будуть створювати хаос. Так він відповів на питання журналістки про можливість заворушень саме в день виборів. Коли розмова перейшла до загроз, зокрема можливих терактів, Трамп знову звернувся до критики внутрішніх ворогів, то хто буде створювати хаос, він так конкретно не говорить, але на його думку, що можливо це можуть бути іммігранти. Кампанія віцепрезидентки Камали Харріс відреагувала на заяви республіканців вже. Зокрема, старший прес-секретар команди Харріс Іен Самс заявив, що коментарі Трампа мають викликати тривогу у кожного американця. Трамп припускає, що його співвітчизники більше загроза, ніж іноземні супротивники, і погрожує фактично застосувати армію проти них, зазначив Самс. Він також нагадав, що Трамп обіцяв стати диктатором у перший же день свого повернення на посаду. Та пам'ятаєте, він ще казав, що якщо ви зробите вибір на мою користь, то більше ніколи в житті вам не доведеться голосувати. І з моменту штурму Капітолію Трамп неодноразово намагався заперечити свою відповідальність за події, звинувачуючи інших, зокрема демократів, у розпалюванні різного роду заворушень. Попри те, що проти нього порушені кримінальні справи на федеральному рівні та на рівні штатів за спроби втручання у вибори 2020 року, Трамп каже, я і не визнає себе винним. Окрім цього, колишній президент готує підґрунтя для оскарження результатів виборів 2024 року. Він погрожує притягнути до кримінальної відповідальності членів виборчих комісій та посадовців, яких вважає винними у фальсифікації результатів, і вже неодноразово заявляв, що буде використовувати правосуддя для переслідування своїх політичних опонентів, якщо знову стане президентом. Для перемоги на виборах і Трамп, і Харріс потребують підтримки американських робітників загалом, профспілок, зокрема. Та якщо раніше так звані сині комірці здебільшого голосували за демократів, то на чинних виборах президента США багато хто з них збирається віддати свій голос кандидату від республіканської партії. Харріс тим часом закликала Трампа опублікувати медичний висновок про його здоров'я, грає проти нього його ж картами непогано, і провести ще одні дебати. Віцепрезидентка США Камала Харріс закликала Дональда Трампа опублікувати медичний висновок щодо стану його здоров'я і погодитися ще раз поговорити в прямому ефірі провідних телеканалів, тобто провести ще одні президентські дебати. Про це вона заявила на передвиборчому мітингу із своїми виборцями в Північній Кароліні 13 жовтня, повідомляє нам про це The New York Times. Вона вважає, що команда Трампа хоче, щоб той сховався. Потрібно поставити питання, чи бояться вони, що люди побачать, що він занадто слабкий і нестабільний, щоб керувати Америкою, сказала Харріс. У такий спосіб кандидатка президента від демократів намагається фактично обмінятися ролями з Трампом, який, нагадаю, кілька місяців критикував президента США Джо Байдена саме через його вік і звинувачував його в тому, що він ховається від американського народу, нагадує нам і видання The New York Times. Також Харріс закликала Трампа взяти на себе зобов'язання провести ще одні президентські дебати і дати інтерв'ю в програмі «60 хвилин» на телеканалі CBS. Кампанія Трампа не одразу відреагувала на атаки Харріс з приводу здоров'я. Пізніше, виступаючи на мітингу в Прескотвелі штата Аризона, республіканець заявив, що може промовляти по кілька довгих промов щодня і витримувати тяготи політичних поїздок. Трамп також висміяв репортерів за те, що вони хапаються за будь-яку неправильну вимову слова, щоб заявити, що у нього когнітивні порушення або він старіє. Тим часом, чи то був новий замах на Трампа, чи то просто знову спроби підняти свої електоральні рейтинги, на мітинг Трампа намагалися потрапити з дробовиком. І поліція, яка розглядає завжди всі варіанти американська, підозрює новий замах на вбивство. При собі у чоловіка були підроблені документи. В Каліфорнії правоохоронці затримали озброєного чоловіка, який намагався потрапити на мітинг кандидата у президенти США від республіканців Дональда Трампа. Поліцейські вказують, що попередили ймовірну спробу нового замаху на життя політика. Про це повідомляє вже видання The Times. Підозрюваний Вен Міллер, зареєстрований республіканець із Лас-Вегаса і член правої антиурядової групи, повідомив шериф округу Ріверсайд Чад Б'янко. Інцидент стався біля периметру місця проведення мітингу у містечку Коачела. Чоловік під'їхав до місця, де проводили огляд транспортних засобів, і погодився на перевірку свого автомобіля. Втім, в машині виявили дробовик, заряджений пістолет і додатковий магазин до зброї. Міллер пояснив, що зброя придбана ним для самозахисту. Ну, враховуючи, що Трамп збирається мало чи не армію проти свого ж населення застосовувати, то може це й резонно. За даними місцевих ЗМІ, при собі підозрюваний також мав фальшиві документи, серед яких були журналістські посвідчення і пропуск у VIP-сектор. Правоохоронці підозрюють, що його метою було вбивство Дональда Трампа. Ми, мабуть, запобігли ще одній спробі вбивства, заявив шериф Б'янко після затримання Міллера. Його арештували, однак згодом звільнили. Після
застава у розмірі 5 тисяч доларів. Слухання в справі призначили на січень 25-го року. Поліція також зазначила, що інцидент не вплинув на безпеку Трампа чи учасників мітингу. Про передвиборчі урагани в Сполучених Штатах Америки та наскільки не дуже добре, що не відбудеться Рамштайн, і про співпрацю Росії з такими ж диктаторськими режимами. Візла, хто готовий з нею говорити і про що, ми поговоримо просто зараз. І Віктор Шлінчак, голова правління Інституту світової політики, долучається до нашого ефіру. Пане Вікторе, вітаю вас, рада бачити, слава Україні. Героям слава, вітаю вас. Ну от мене переконували майже тиждень, що Байден скасував Рамштайн 12 жовтня, тільки винятково через ураган Мілтон, тому що внутрішні проблеми завжди важливіші, навіть ніж зовнішні, вибори на носі, республіканці могли за це вхопитися. А тепер Байден їде до Німеччини, втім без нас. По-тихому пишуть німецькі медіа, здійснив свій візит, і Рамштайну не буде. То чи тільки ураган завадив Байдену поїхати наприкінці минулого тижня, і наскільки не дуже є добрим, що на рівні очільників держав засідання формату оборонного в форматі Рамштайн не відбудеться для нас зараз? І коли? Ну, я тут не хочу вдаватись до конспірологічних теорій, тому що дійсно президент Сполучених Штатів Америки, якби поїхав в цей час до Рамштайну, він наразився б на вал критики. І, власне, вже були в історії такі випадки, коли стихія якраз повертала президентів Сполучених Штатів Америки із закордонних турне, щоб вони в цей час знаходились в Україні. Тому я не бачу тут конспірології якоїсь. Разом з тим, я також вашим колегам уже казав, що я вважаю, що рішення, які би мали бути ухвалені на Рамштайні, публічно були би озвучені уже після 5 листопада, тобто після числа, після дати голосування в Сполучених Штатах Америки. Тому навіть оцей візит, який має відбутися до Німеччини, він, до речі, вже буде не офіційний, а робочий, тобто ранг його понижений. Це, мабуть, будуть останні консультації перед тим, як буде оголошено рішення, повторюсь, за 3 тижні. Пане Вікторе, але водночас говорять уже багато наших експертів, зокрема, я говорила цими вихідними з Богданом Ференсом, експертом-міжнародником, що і після 5 листопада далеко не все може бути одразу так однозначно, і може бути і скандали від Трампа, розборки, і довгий підрахунок голосів. То відтак ми і після 5 листопада не можемо очікувати на доленосні рішення, на які так сподівалися, хоча б після цієї дати. Ну, 5 число – це все-таки дата виборів. Тобто, я не виключаю, що дійсно у Сполучених Штатах Америки після 5 числа буде дуже довгий процес і підрахунку голосів, і протестів, і опротестування певних виборів на певних там участках, і, можливо, якісь перерахунки. Тобто, все це має місце і може бути, особливо зважаючи на те, що соціологія дає нам різні абсолютно цифри, і ці цифри не дають впевненості, щоб зараз говорити про очевидного лідера перегонів. Плюс-мінус 5% – це поки що ні про що. Я розмовляв з багатьма інсайдерами Сполучених Штатів Америки. Вони кажуть, що це, мабуть, вперше, коли вони бачать, що може бути така прихована частина виборців, яка не видна в соціології. Що я маю на увазі? Це коли частина республіканців, які мали би голосувати за свого кандидата, або не прийдуть на виборчі дільниці, або будуть голосувати за противника, за демократа. І так само частина демократів може проголосувати, як не дивно, в цей момент за республіканського кандидата. Чому? Тому що їхня мотивація, що демократи занадто багато регулювань повводили, починаючи з часів Обами, і це їм не подобається. Тобто, яка із цих груп переважатиме на фінішному етапі, сказати зараз важко, тому і важко зараз прогнозувати будь-які результати виборів. Результати виборів можуть бути залежати від 50-100 тисяч голосів, які будуть віддані в останній день.
нічого собі, інтрига зберігатиметься дійсно до самого кінця, але водночас адміністрація Байдена після 5 листопада вже ж все одно не так буде впливати на підрахунок голосів і вибору, який зроблений, чи оцей, можливо, люфт між листопадом місяцем і інавгурацією січня, можливо, вже Байден, який нічого не втрачає, міг би використати, аби вписати себе в історію рішучою допомогою нам, а не ось цією такою посерединці, за яку ми, звісно, теж вдячні. Ми праві, що це якраз є вікно таких можливостей для Байдена і, власне, і для нас. Але поки що я не бачу там особливих підтверджень того, що саме з Україною Байден бачить, ну, скажімо так, ефективне завершення своєї каденції. Тобто для Байдена важливо в тому числі послати якийсь меседж для своїх виборців, для тих, хто його підтримував протягом цих років, для тих, хто голосував за нього. Тобто треба розуміти, що тема України, як, до речі, і тема Ізраїлю в нинішніх політичних розкладах і в електоральних розкладах на цих виборах, не є пріоритетною. Вона не грає таку роль, як би нам хотілося. За деякими дослідженнями ця тема на 15-16 місці, за деякими дослідженнями навіть не входить в двадцятку. Тому треба розуміти, що зараз американці взагалі сконцентровані самі на собі. І це насправді якраз показує цей тренд, який вже відбувається близько там 10 років, коли ми спостерігаємо, що Сполучені Штати Америки відходять від цієї функції світового поліцейського, який завжди наводив порядок і завжди виступав за те, аби був справедливий мир і щоб був справедливий розподіл впливів у геополітиці. І тому вони зараз зациклюються на собі, і я вам скажу, що після виборів, хто б не переміг, вони так само будуть більше зациклені на собі, ніж на проблемах, які відбуваються в Європі. І це якраз шанс для європейських лідерів проявити себе. От, це і було, пане Вікторе, моє наступне питання. Ну, добре, Байден по-тихому їде до Німеччини, але ще інші президенти і країн Європи, яка теж он зараз вже думає про те, щоб і інвестиції, як пише Washington Post, вкладати в розвиток нашого військово-промислового комплексу, та й свій посилювати і співпрацю державного оборонного сектору з приватним. Чому Європа не може зібрати Рамштайна? Хай від Штатів приїде не Байден. Окей, але ж є інші президенти, є інший теж рівень впливу. Що заважає зараз європейцям показати від так свою рішучість і майбутню незалежність від Штатів, бо, як ми зрозуміли, ще бабка надвоє гадала, хто там прийде до влади. Ну, ви бачите, що насправді і європейські лідери дуже часто залежні від певних електоральних циклів. І тому це нам, на жаль, заважає. Ми з вами, до речі, по-моєму, рік тому про це дуже багато говорили, тому що я казав, що близько 70 виборів по всьому світу за 2024-2025 роки якраз не сприяють тому, щоб говорили про Україну більше, ніж нам цього хотілося. Тобто кожна країна буде виходити із своїх національних інтересів, і кожна країна буде зациклюватись певною мірою на своїх проблемах, тому що своя сорочка, як ви знаєте, ближче до тіла, і, власне, оця втома і від війни в Україні, вона все одно присутня, як би там не хотілося нам це визнавати. Тому інформаційна кампанія і те, що президент Зеленський їздив зараз і зустрічався з лідерами тих чи інших країн, це внесок в те, що про Україну все одно нагадують. І це добре, що ці візити відбулися, тому що навіть якщо там не було ухвалено якихось серйозних рішень, інформаційно ми все одно залишаємося хоч в повісті дня тих країн, до яких Володимир Зеленський завітав.
Та, пане Вікторе, і західні медіа, якраз і медіа тих країн, ми на них і посилалися всі ці дні, коли четвер-п'ятницю бачили візити Зеленського динамічні по чотирьох країнах одночасно з представленням плану перемоги. Вони теж майоріли саме новинами про Україну, що теж непогано піднімалися, принаймні в інформаційній палітрі дня. Втім, план перемоги був представлений, ми ще деталі не знаємо. Політіко писало про 5 кроків, які там могли бути згадані, зокрема там і членство в НАТО, і не тільки. Партнери дійсно якимось рішучими діями не відзначились, але, як ви думаєте, його не тільки прочитали і прийняли як чергову декларацію, чи чергову формулу миру, чи дійсно було почуто і, можливо, навіть прийнято до виконання, як міркуєте? Ну, дивіться, ми з вами тільки що проговорили про слабкі сторони західних країн, але Захід поступово починає розуміти свої проблеми. І враховуючи те, що от цей момент, коли Володимир Путін думав, що Захід слабкий і він зможе його переконати, як на мене, проходить, і оце вікно можливостей для Путіна зачиняється, Захід починає навпаки активізовувати свої певні дії. Тобто він, ви бачите, що зараз якраз сьогодні, по-моєму, починаються навчання країн НАТО щодо ядерного спрямовування. Ви бачите, що багато країн зараз говорять про переозброєння, про нарощування сили. І це означає, що в цих країнах розуміють те, що їм не можна залишатися в такому ж стані, як вони залишалися останні принаймні 30 років. Так, ментально для мешканців цих країн дуже хочуть взагалі не чути про жодну війну, їсти там вранці круасан з кавою, дивитися на Ейфелеву вежу, чи там їсти сосиску на вулицях Берліна. Але при цьому еліта, як на мене, розуміє виклики, які можуть стояти перед нею уже найближчі просто роки. І тому оце переосмислення і мало би стати, мав би Рамштайн цей дати от поштовх для оцього переосмислення з тим, щоб на саміт НАТО, який відбудеться влітку наступного року, вийти вже з якимись чіткими рішеннями і чіткими стратегіями щодо Росії. Це добре, було б непогано. Це добре, що ця дискусія все одно запущена, і я дуже сподіваюся, що оця не поворотка, але все ж таки, як показує практика, ефективна машина, що вона нарешті зрушить з місця і запрацює. Так, було б непогано, бо це вже буде третій саміт НАТО, на який ми покладаємо немаленькі очікування. Дійсно, почалися ядерні навчання, як ви, пане Вікторе, згадали, НАТО. НАТО демонструє, що не тільки в Росії ядерна зброя, якою можна потрухувати. Втім, як мені каже багато військових експертів, це регулярні ядерні навчання, вони проводяться перманентно, але добре, що проводяться, не забуваються. Між тим, Джо Байден каже, готовий до переговорів з РФ, Китаєм та КНДР саме питання зменшення ядерної зброї, ядерної загрози, точніше, від тієї ядерної зброї, якою хтось володіє відкрито, а хтось, можливо, прихована, чи принаймні закінчує процес її виробництва. КНДР, та може і Іран би я сюди додала, але не знаю, чи варто говорити з Іраном, але так само це все одна вісь зла. А Байден насправді думає, що реально з цією вісю зла, інакше її вже не назвеш, хоч це й шаблон, але реалістично, є сенс говорити. Можу помилятися, але мені здається, що це, знову ж таки, ця заява, це відповідь на заяву Трампа, яка була проголошена буквально два дні тому, про те, що ця адміністрація Сполучених Штатів Америки доводить весь світ до Третьої світової війни. І мені чомусь видається, що відповідь Джо Байдена саме в цьому контексті була озвучена. Відповідно, це була відповідь Трампу на його такі закиди. Чи може зараз відбутися зустріч між лідерами Сполучених Штатів Америки, Росії і КНДР? Я дуже сумніваюся. Більше того, я думаю, що у Путіна б хотіли би провести такі зустрічі, але для того, щоб показати всьому світові, що він має
достатньо сил і можливостей. Більше того, стратегічно він і хотів сісти за стіл переговорів з тим, аби ділити світ на зони впливу. Але я думаю, що в Сполучених Штатах прекрасно розуміють ці маневри, і вони навряд чи підуть найближчим часом на подібні речі. А і в нас 30 секунд, і нас на переговори теж ніхто найближчим часом не збирається схиляти, як міркуєте? Ну, по-перше, подивимося, 17-18 в Брюсселі буде засідання міністрів закордонних справ, міністрів оборони країн НАТО, і я дуже сподіваюся, що там наше представництво буде. На цьому засіданні, мені здається, що і будуть насправді озвучені ті речі, які мали би бути озвучені під час Рамштайну. Будемо спостерігати і обговорювати теж. Пане Вікторе, завжди раді вас бачити, сьогодні і частіше, тож долучайтеся до нас. Спасибі за ваш фаховий аналіз і зрозумілі коментарі. До побачення, гарного дня. Віктор Слінчак, голова правління Інституту світової політики. Ось так, намагалися друзі прояснити, що ж відбувається зі сторони наших друзів і недругів. Ну і щоб недругів було поменше, особливо на нашій землі вони взагалі з неї зникли. Я нагадаю, що всі ми і кожен причетні і маємо брати безпосередню участь, як можемо і чим можемо в протистоянні з ворогом. Його багато, він сильний, він шукає по сусіках, наскрібає, щоб його було ще більше. Вони як оце розмножуються, як якесь щось незрозуміле зло. Міні-екскаватор для підрозділу Кракен головного управління розвідки все ще є нашою метою. На це нам потрібно 870 тисяч гривень і безмежно вдячна кожному, що вже 42% з цієї суми вдалося зібрати. Фактично менше, ніж за тиждень. Дякую, друзі, за вашу активність. Попри складний час і те, що збори не завжди вдається закривати швидко, ви у нас не такі, ви інші, ви допомагаєте. Гривня 2,10, ви з кожного по гривні чи по 10, і вже яка сума назбирається з тих мільйонів, які нас дивляться, і ми дякуємо за довіру і за те, що нас обираєте. Тож, будь ласка, QR-код на наших з вами екранах, поки буде невеличка пауза. І я для вас назбирала просто все, що могла, про те, наскільки загрозлива поява солдатів КНДР, на що вони спроможні, чому це варто, не варто недооцінювати, але також і не варто переоцінювати різні думки фахових аналітиків. Все це пролунає буквально через кілька хвилин, бо буде пауза в нашому ефірі 24-го. Після неї я, Ірина Узлова, сюди повернуся. Ви теж приходьте.